Наступні пунктики будуть вже менш абстрактними і більше стосуватись власне політики. Дивіться, коли ми чуємо майбутні програми політиків, ми все більше і більше чуємо якісь абстракції, і все менше і менше в них є конкретики. З одної сторони, це виглядає як бажання політиків уникнути відповідальності. З іншої сторони, я розумію, чому так відбувається. І я хочу, щоб ви подумали над таким прикольною речами. Дивіться, от допустимо, що президент оголошує там буквально одну якусь, чи там дві цілі кінцевою метою свого сроку правління. Тобто, наприклад, він каже, я за срок свого правління доб'юсь безвіза. Чи я за срок свого правління там відвоюю Донецьку, Луганську область. Чи навіть саме просте, я за час свого правління відвоюю назад Донецький аеропорт. Дивіться, що відбувається. Ті, кого можна назвати зовнішніми і внутрішніми противниками президента, отримують дуже простий інструмент впливу. Їм не потрібно взагалі нічого робити на будь-якому фронті, їм потрібно протидіяти лише цій цілі. Тобто, наприклад, президент каже, там, ми звільнимо Донецький аеропорт. Навіть якщо буде звільнений Луганськ, Макіївка і так далі, завданням ворога буде всього лише втримати Донецький аеропорт. І при цьому це буде залізобетонний аргумент, що ціль правління не виконана. Точно так само могло б гіпотетично бути з безвізом. Якби ми говорили, що наша ціль – вступлення в безвіз, то можна було б там подвоїти ВВП, відвоювати Донецьк разом з Донецьким аеропортом, але от бац, безвіз не прийнято, все, твоє президентство було неуспішним. Тому зрозумійте політиків, оголошувати якусь єдину ціль свого правління дуже небезпечно. Та й нема сенсу. Тому от я просто приміряв би на себе, якби я йшов в політики, я б максимум що декларував, це якісь напрямки свого діяльності і зримі індикатори прогресу, тобто якісь вимірювані індикатори прогресу, по яких би я пропонував міряти мою діяльність. Ну, наприклад, той же ВВП, чи середня заробітна плата, чи ще щось, чи там обсяг залучених інвестицій. При цьому в жодному разі не пріоритизував би ці показники. Тобто не казав би, що, наприклад, там показник приросту інвестицій є більш важливим, ніж показник середньої заробітної плати. Просто от я збираюсь досягти зримого прогресу по показниках 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І я обіцяю прогрес. Давайте там через рік, через 2 роки, через 3 роки міряти прогрес по цих показниках. Але якихось конкретних цифр, Боже збав, я б не називав, тому що те, що один показник буде перевиконаний вдвічі, забудеться, а те, що якийсь показник буде недодосягнено на 5%, буде дуже широко розрекламовано. Тому, ну отак,
Це те, що стосується прогнозів політиків і обіцянок політиків.